Мої вітання. Це проект «Голос громади», проект, який виїжджає у найвіддаленіші і найближчі куточки нашої області, аби розказати, як саме там живуть наші з вами краяни, як би так навіть сказала. Ті, хто вже знає, що таке втілювати реформи у життя, і ті, хто знає, що воно таке, коли є проблема із втіленням реформ, і коли реформа заходить як по маслу. Мова йде про три реформи. Реформу децентралізації, освіти та медицини. Сьогодні «Голос громади» говорить про ці три реформи та про те, що вони принесли у життя звичайних людей у Козинській об'єднаній територіальній громаді. Козинська сільська рада була утворена у 2016 році внаслідок об'єднання 6 сільських рад. Центр сільської ради розташований у селі Козин, де ми, власне, сьогодні і перебуваємо. Приймає нас сьогодні загальноосвітня школа, за що ми дуже вдячні, за теплий прийом. І сьогодні ж відразу у нас зібралося чимало жителів Козина, за що я їм дуже дякую. Сподіваюся, ви сьогодні будете надзвичайно активні і долучитеся до нашої розмови. Станом на 1 січня 2018 року, власне, в громаді проживає понад 7 тисяч осіб. Громада немаленька і територіально так само досить розширена. Про те, як вдається впоратися із такими площами, із таким населенням, ми сьогодні і поговоримо із нашими спікерами. Тож, ліворуч від мене у нашій виїзній Козинській студії знаходиться Юрій Костюк, голова Козинської сільської об'єднаної територіальної громади. Доброго вечора. Доброго вечора. Сергій Кузьмич, завідувач лікарняної амбулаторії села Зарічне. Вітаю вас. Добрий вечір. А також Мар'яна Вижицька, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради. Вітаю вас. Вітаю вас. Маємо традиційно для нашого проєкту на зв'язку і Рівненську студію, де ми запрошуємо експертів, які можуть допомогти нам розібратися у тих питаннях, які, можливо, будуть виникати у наших телеглядачів, або навпаки, вони дадуть якусь пораду, яка сприятиме іще більшому розвитку громади. Сьогодні у Рівненській студії з нами на зв'язку Олена Ковтунець, консультант з медіакомунікації проєкту «Пульс АМО». Мої вітання. А також Святослав Сидорук, начальник відділу загальної, середньої та дошкільної освіти Рівненського обласного управління освіти і науки. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну що ж, давайте розпочнемо нашу розмову традиційно з невеличкого, так би мовити, інструктажу. Сьогодні не тільки я працюю тут разом із вами, сьогодні разом зі мною працює наша технічна група і моя колега Даша. Даш, покажись, будь ласка, тебе всі маєш побачити. Даша має чарівний мікрофон, який дозволить зробити так, аби ми вас почули. Не тільки ми у цій залі, оскільки тут насправді дуже гарна акустика, але й вся наша Рівненська область. Не соромтеся, висловлюйте свої думки. Маєте що сказати, дайте знак будь-якій Даші, вона підійде до вас з мікрофоном, і ви зможете так само озвучити свою думку, можливо, озвучити своє питання. Прошу вас дуже, не соромтеся. Будьте активними і долучайтеся до нашої бесіди. А ми для початку давайте познайомимося трошки ближче із самою громадою. Пане Юрію, звертаюся до вас. Ну, власне, 2016 рік, 18-й на порозі, вже 2 роки минуло, фактично, як працюєте. Розкажіть, з чого починали? І от, власне, 6 сільських рад – це немало. Досить багато. Як вдалося об'єднати таку кількість? Чому в такому форматі об'єдналися? Ну і, можливо, як працює це зараз? Добре. Потрібно сказати, що процес об'єднання, він не є спонтанний і він не є такий, що от за один день вирішили, надумали собі шестеро, четверо і об'єдналися. Перед тим були досить багато раундів переговорів, досить багато підготовчої роботи. Визначалися думки, визначалася громадська думка, от в якому форматі треба нам об'єднатися, чи варто в тому форматі, можливо, різні думки. Хочу наголосити, що ніхто на цей процес волюнтаристський не впливав, це робилося на добровільних засадах, так як і пише закон про добровільне об'єднання. От. І єдине, що тільки скрупульозно рахувалася самодостатність, чи
чи той формат, який пропонується, чи він буде самодостатнім, чи він зможе ефективно працювати в майбутньому. От, по перспективному плану, початковому самому, нас мало об'єднатися взагалі 7 громад. Ще й Теслугівська, наша недалекі сусіди, вони також мали бути в складі нашої об'єднаної громади. Але, знову ж таки, в деякий момент вони порахували, що це їм буде недоцільно, ну, різні чинники, і вони зупинилися. Зупинилися, ми пішли далі. Об'єднання проходило в режимі такої плями, це самі ближчі сусіди, об'єднуються, мають спільні кордони, ну і навколо того населеного пункту, який превалює. Ну, тобто найбільший, чи так традиційно сталося, знаєте, Козин колись, ще в давніші часи він був містечком, він не був селом. В ближчі часи, в 60-х роках, він був районним центром. От. В Козині є досить ну, розгалужена інфраструктура така для життєзабезпечення. Є пожежний пост, пожежна частина державна, є пункт базування швидкої допомоги. От, наявна вся інша технічна інфраструктура і соціальна інфраструктура, яка може виконувати функції по життєзабезпеченню жителів, населення і громад. Ну, я вам скажу відверто, проїхавши вже значну частину нашої області, Козин насправді виглядає як районний центр. Не зовсім, так скажемо, так, не пересічне воно село. Так було. От, наше завдання вже зараз, разом із депутатським корпусом, виконкомом, завдячуючи адмінреформі, реально створити містечко. Реально, щоб створити такий населений пункт, не тільки Козин, а абсолютно всі населені пункти, які є, в яких би гарно і приємно було жити нашим громадянам, нашим дітям, тим нащадкам, які мають залишитися після нас. Адже ми громаду будуємо для того, щоб тут жили наші діти, щоб тут життя продовжувалося, щоб тут була Україна. Дякую вам. Давайте ми передамо слово у нашу рівненську студію до Олени Ковтунець. Олено, я знаю, що ви не так давно й були у Козині. Ви об'їхали так само чимало об'єднаних територіальних громад і тих населених пунктів, які поки що не об'єдналися. Що можете сказати про Козинську громаду? Кілька загальних слів, аби наші телеглядачі так само мали уявлення, куди ми, власне, сьогодні приїхали, оскільки ми це бачили на власні очі. Вечір добрий усім глядачам телеканалу і Козинській громаді. Перш за все, тобі, Ірино, також. Коли ми вперше поїхали у Козинську громаду, ми взагалі не знали, куди ми їдемо і що це за така громада. Тому що ну, в силу своєї роботи не завжди ми знаємо, як розвивається те чи інше село. Коли ми приїхали у сам Козин, тоді в нас була така поїздка саме в опорний навчальний заклад, це школа, в якій ви сьогодні знаходитеся. І тим, що ми там побачили, ми справді були вражені. Тому що, якщо навіть врахувати, що Козин ще півтора роки тому було собі ну, звичайне село Радивилівського району, то сьогодні ми бачимо, що люди об'єдналися, люди мають свою мету і вони хочуть розвиватися. Тому що опорний заклад в Козинській громаді з'явився ще, власне, до того, як сама Козинська громада почала працювати. Це було у 2016 році. Тобто претендентка на пост директора школи, я не пам'ятаю, чи була тоді пані директором школи, вона була заступником, так. І знаючи про те, що був оголошений конкурс саме для опорних закладів, і хто хоче розвиватися, хто напише найкращу концепцію, той, власне, і отримає фінансування на реалізацію своїх ідей. І саме заступниця написала, як ми вже з нею потім спілкувалися, вона каже, буквально за ніч написала усі свої ідеї, бачення розвитку цього опорного закладу, подала майже в останній день. І ось, будь ласка, саме в Козині з'явилася перша опорна школа серед ОТГ Рівненщини. І нам це надзвичайно приємно. Ми також бачили у Козині, і журналістів туди возили, щоб вони подивилися, такі своєрідні прес-тури організовуємо, шукаємо родзинки і успіхи громад. Ми побачили, що громада, хоч вона і далеко від
Рівного, але ну в хорошому, все-таки географічному положенні. Там є молочне підприємство, на якому виготовляють масло і сичужні сири, якщо не помиляюся. А також собі молоді хлопці з Рівного організували бізнес ще до того, як була громада. Але коли ми з ним спілкувалися з цим підприємцем, власником цього виробництва, він каже, що це робочі місця, ну так в межах 60-70 робочих місць. Для громади це велика кількість, люди зайняті, люди платять податки в громаду. І сам цей підприємець, він готовий і надалі співпрацювати з тією громадою. Тому що він бачить, що і голова громади, і депутати, вони об'єдналися, вони ставлять собі мету і хочуть, щоб підприємці до них заходили, ще більше було підприємців. Я думаю, що сьогодні пан Юрій, голова громади, також розкаже і про плани в агропромисловості, тому що я знаю, що от буквально ми вчора з ним зустрічалися на одному із тренінгів. Він говорив про те, що планують розвивати ягідництво у громаді, тобто висаджувати малину, вирощувати її і потім здавати. Ну, взагалі про Козельську громаду можна говорити багато, але я думаю, що краще один раз поїхати і побачити це все. Дякую, Олено. Власне, давайте. Не дарма наш проект називається «Голос громади». Давайте послухаємо, що думає сама громада. 2 роки у новому форматі. Як живеться? Чи відчули ви якісь зміни? Чи фактично для вас нічого так і не змінилося? Скажіть, будь ласка. Ну, сказати, щоб такі явні зміни великі, то не скажеш, але ми розуміємо, що немає чарівної палички, яка махнув і відразу тобі все зробили, стали на свої місця. Багато ще хотілося б чого, щоб зробилося. Мається на увазі освітлення на вулицях, дітки, в нас є чудова музична школа, і дітки після школи ходять займатися і вечором ідучи додому, темно батьки виходять, а зараз, оскільки така пора, то ну, відповідно освітлення бажано було б. Ми розуміємо, що воно не зразу, але я надію, що врешті-решт воно буде. Ну, ще в нас така є не проблема, але в нас є ще така річ, як ринок наш Козинський. Всі, мабуть, всі жителі раз чи два на тиждень бувають там. На жаль, в такому воно занедбаному стані, ну поки що я надіюсь теж, то що там люди продають свої лишки сільгоспродукції, молоко, сир, сметану, і немає стележів, немає ніяких ні лавочок, де поставити, стоїти все на землі, на бумазі. Ну, то таке, отакі більш-менш. А в цілому непогано зміни є, ми бачимо і надіємося, що вони будуть. Дякуємо вам. Я поки занотувала, потім ми спробуємо почути власне відповіді від пана Юрія, коли будуть ці зміни і чи варто їх взагалі чекати. Давайте послухаємо ще. Доброго вечора. Я завідувач дошкільним закладом і на сьогоднішній день хочу сказати, що зміни дійсно є. Набагато покращилось харчування в дошкільному закладі. На сьогоднішній день діти в повному обсязі їдять м'ясо, сири, рибу. Якщо можна сказати, раніше такого не було. І немає заборгованості виплаті зарплати. І на сьогоднішній день придбано ігрові майданчики, які будуть ставитися зразу, як тільки потепліше на дворі. Ну, але, звичайно, хотілося б і ремонтів, кращих ремонтів, які в нас є в закладі. Хотілося б євроремонтів, хотілося б осучаснення, хотілося б мультимедиційну доску, хотілося багато ще. Але зрушення є. Є комп'ютери, є ноутбуки, є. І я дійсно сьогодні хочу подякувати нашому голові громади. Дійсно, підказують мої колеги, перекрили альтанки на шифером, докриваються. І багато що робиться. Я хочу дійсно... Зміни, зрушення я бачу і надіюсь, що вони будуть продовжуватися. Це дуже добре, але давайте відразу попробуємо розставити крапочки над «і». Харчування діток здійснюється за рахунок батьків чи за рахунок бюджету об'єднаної громади? Дитячих садочків. Так. Харчування здійснюється 50 на 50. 50 батьки, 50 громада. Зрозумів. Добре, дякую. Давайте мало, але хочеться сказати, що в селі є дуже мало забезпечених багато дітей, які на плечі бере громада. І ці діти харчуються безкоштовно. Багатодітні сім'ї харчуються на 50%. Це дуже приємно, що громада в силі прохарчувати. Це добре, наших. Що у громади є спроможності подбати про всіх, та й про тих, хто цього найбільше зараз потребує. Давайте ще послухаємо кілька думок. Молодий чоловіче, ходіть ви до нас ближче. Ходіть.
Он чоловіків будемо слухати. Ходіть, скажіть нам два слова. Ага, зрозуміло. Чоловіки у нас сьогодні соромляться. Тоді йдемо до жінок. Доброго вечора. Скажіть ще ви нам кілька слів, будь ласка. Чи відчули зміни за ці два роки? Звичайно, що за цих два роки то відчутні зміни в нашій громаді. Я як жителька села Іванівки, яке трошки віддалене від Козина. О, це дуже добре, що ми сьогодні і вашу думку чуємо. Так. Хочу сказати, що коли ми отримали освітлення нашого села, це було дуже приємно для всіх жителів, тому що за весь час існування ми не бачили цього. Так. І ще, можливо, ще хочу сказати, що заклад навчальний, який є у нашому селі, це Руднєпочаївський НВК, за цих два роки отримав стільки надходження коштів, що, можливо, за все існування закладу він не бачив цих грошей. Тому що за цей період зроблено капітальний ремонт приміщення, вставлені вікна, двері. Ну, звичайно, це було за рахунок співфінансування і громади, і коштів, які надходили із державний бюджет, правильно? Із державного бюджету, так. Зрозуміло, дякую вам. Давайте ще одну думку поки що послухаємо, і поки не візьмемо невелику паузу. Давайте вас послухаємо. Чи відчули ви якісь зміни? Можливо, є якісь проблеми або те, що хотілося б змінити в першу чергу? Доброго вечора вам. Добрий вечір. Ну, я думаю, що зміни відбулися, бо кошти, які надходять в громаду, розподіляються по всій громаді. Звичайно, всіх не задовільниш, але по мірі стараються всіх поділити і всім пред'явити увагу якусь, і щоб догодити всім і школам. І багато по різних селах проведено освітлення і вулиці зроблені. Я думаю, що покращення є. Дякую вам. Я думаю, що наші козинці ще будуть збиратися з думками і будуть активніше трошки долучатися до нашої розмови, не будуть соромитися. Якщо маєте запитання або маєте якісь зауваження, чи, можливо, побажання, будь ласка, не соромтеся, дайте знати Даші, аби ми змогли все-таки почути вашу думку. Пане Юрію, чули ми про освітлення та про ринок, необладнаний поки що. Коли чекати цих змін і чи є взагалі сподівання, що от найближчим часом буде світло і ринок буде дуже гарно виглядати? Буде. Буде і світло, буде і ринок, і не тільки. Ще з половини минулого року депутатський корпус, ми стараємося всі питання вирішувати з найширшим обговоренням. Ніхто не приймає волюнтаристських рішень чи одноособових. І я зрозумів думку депутатів, що таки всі депутати за те, щоб в першу чергу чи надати перевагу форсувати роботи по вуличному освітленню. По 5 населених пунктах за торішній рік вдалося виготовити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію. На всі вулиці, абсолютно всі. Не так, що центральну вулицю освітлюємо, а десь вулиці бічні залишаться. Загалом кошторисна вартість тих робіт 1,9 мільйона. Це дороговартісне задоволення. Але ми не зупиняємося. В цьому році вже зараз ще два села виготовлена проєктно-кошторисна документація. Ну, а за торішній рік ще додатково вдалося доосвітити три населених пункти, не центральні, це Іванівка, Руднєпочаївська і Пустоіванне. В них було вуличне освітлення, якби перша черга, а от другу чергу витратили 300 тисяч гривень. От, і я думаю, що жителі відчули це, що в них є на вулиці освітлення. З ринком, комунальне підприємство у нас є, яке займається тим ринком. От, і можу пообіцяти, що в цьому році ми благоустрій там зробимо. Так само депутатський корпус, ми вже це обговорювали на сесії.
От, я думаю, що спрямуємо певну суму коштів, зробимо спочатку там такий косметичний ремонт і загальні роботи по благоустрою. Цього, я думаю, що для початку буде достатньо. Вже цього року? Так, так. Ну, я сподіваюся, що обіцянка не буде порожньою, ми ще раз приїдемо, перевіримо. Добре, запрошую. Пані Мар'яно, тепер хочеться звернутися до вас, оскільки і приймає нас сьогодні такий навчальний заклад, і наш рівненський експерт Олена Ковтунець говорила про першу опорну школу взагалі для Рівненщини. Трошечки більше про освіту у громаді, як працюється? От ви поєднуєте в собі все, і освіту, і культуру, і туризм, і ну, все, багато доволі таки. Але давайте зосередимось трошки більше на освіті. Що вдалося зробити? Все-таки, і я знаю, що кошти були виділені для опорної школи, чи малі, чи достатньо їх виявилося, чи все ж таки мало? Я знаю, що коштів завжди мало, але все ж таки. Коштів не буває багато. Так. Освітній процес у нашій громаді забезпечують три заклади. Козинський опорний з двома філіями, Рудня-Почаївський НВК, дошкільний навчальний заклад, і Новопляшівська загальноосвітня школа перших-других ступенів. Звичайно, кошти були виділені більше на опорний заклад, так і має бути в громаді, коли центр є в Козині, Козинський опорний. Один із перших, як вже говорили в області, це став опорний заклад, виграв 4 мільйони 115 тисяч 250 гривень. За ці кошти замінено систему опалення, придбано 12 комплексів інтерактивних, комп'ютерів 55, 6 ноутбуків. Ще лишилися кошти 108 тисяч 506 гривень на виготовлення проєкту кошторисної документації на капітальний ремонт спортзалу, заміну даху, утеплення. На сьогоднішній день у наших закладах освіти навчаються 615 дітей. І 220 дітей у закладах дошкільної освіти. Їх також у нас є три. Козинський дошкільний навчальний заклад, Зарічненський і Новопляшевський. Всі заклади мають автономію академічну, організаційну, кадрову, фінансову. Вони мають своїх бухгалтерів, і відділ освіти надає їм сервісну, консультаційну допомогу, організації методичної роботи. Як працюється отак от віддалено від району? Ну, я знаю, раніше підпорядковувались району, і ніби за всіма консультаціями їхали туди, а тепер ви керівник. Як працюється? Легше стало? Чи навпаки, можливо, клопоту більше? Ну, клопоту завжди вистачає, тому що закладів менше освіти, але додавалися інші заклади і культури, і розвивається молодь, туризм, спорт у нас досить непогано розвивається. Є гуртки кіокушин, карате, які залюбки відвідують діти. Розвивається гідно баскетбол, волейбол. Команда нашої громади посіла третє місце в обласному чемпіонаті із футболу. Працюється спільно, злагоджено і допомагаємо один одному. Звичайно, ми радимося з іншими відділами освіти, тому що ми всі колеги, ми всі друзі, і ми маємо можливість поспілкуватися і запитати вашу думку, можливо, інколи допомогу, тому що для нас також це все нове. Дякую вам. Мені б хотілося передати слово у нашу рівненську студію панові Святославу Сидоруку. Пане Святославе, одна з перших опорних шкіл на Рівненщині. Як можете оцінити її роботу? І, власне, от чи є ця школа насправді прикладом, аби, ну, ми, можливо, ви знаєте, ми проїхали чимало районів, ми проїхали чимало населених пунктів. І часто чуємо думку про те, що от люди бояться, аби школа стала опорною. Розкажіть трошечки більше взагалі про цю опорну школу і насправді, чи є вона прикладом для інших? Доброго вечора. Дійсно, ця школа, як вже казали, стала одною із першою, визначена опорною. Скажу, що коли заклад визначався опорним,
Тоді дійсно ще не було створено об'єднані територіальні громади, проте визначення цього закладу вже передбачало, що рано чи пізно в Козині буде створена об'єднана територіальна громада. Нам було не просто визначити кращі проекти, тому що на конкурс було подано більше 10 проєктів. Ми зважували на різні сторони цього питання, виїжджали, оглядали і зупинилися на двох закладах. Це Сварцевицький заклад Дубровицького району і Козинський. І так як вони стали переможцями проєкту, відповідно була надана фінансова підтримка в обсязі 4 мільйони 200 тисяч кожному закладу на покращення матеріальної бази. Хочу сказати, що важливим є не лише те, що фінансова підтримка була надана, вона й продовжується надаватися для опорного закладу в тому числі. На сьогоднішній день вже в нас в області функціонує 21 опорний заклад. Проте Козень дійсно належав до тих закладів, які були першопрохідцями. Їм було непросто, тому що фактично ніхто не уявляв, що це таке. Не повністю нормативна база була відпрацьована. Тим, хто йде вже по їхніх слідах, звичайно, дещо простіше, дещо легше. Тобто використовують їхній досвід. Важливим є і те, що створення опорного закладу передбачає оптимізацію мережі, зокрема створення філій опорного закладу. Я хочу наголосити на тому, що ідея опорного закладу полягає не лише у певній економії коштів, точніше в більш раціональному їх розподіленні, використанні. Це важливо, але тим не менше це вже друге питання. Для нас найважливіше створити надання якісних освітніх послуг. І, на жаль, в нашій області і в Козині, в Козинській об'єднаній територіальній громаді, поряд з тим, що в області спостерігається тенденція до збільшення народженості впродовж останніх років, але маємо проблему малокомплектних шкіл. Забезпечити якісну освіту в малокомплектних школах є досить таки непросто, тому що і не тому, що там вчителі гірше працюють. Причина в тому, що в таких школах відсутні окремі класи, і для учнів організовується індивідуальне навчання. У нас таких шкіл другого ступеня більше 30. І єдиний вихід з цієї ситуації – це створення опорного закладу. Тобто опорний заклад створюється для когось, а саме для шкіл малокомплектних, які є поряд із цим великим закладом. І це дає можливість створити належні хороші умови. Мар'яна Володимирівна перераховувала, що було придбано, я не буду повторюватися, але розуміємо, що придбання і комп'ютерів, і обладнання для кабінетів – це покращує умови для тих дітей, які до цього часу навчалися на індивідуальному навчанні, тому що окремі класи були відсутні, і відповідно покращує надання якісних освітніх послуг. Те, що ви зауважили, що окремі бояться створювати такі школи, звичайно, це непростий процес, він пов'язаний з певними скороченнями, скажімо, педагогічних працівників, з необхідністю довезення учнів до іншого закладу. Тобто це те питання, яке не вирішується в один день, але тим не менше, на сьогоднішній день підтримка опорних шкіл зі сторони держави є. В минулому році для опорних закладів нашої області було з державного бюджету надано субвенцію в обсязі близько 12 мільйонів. Цьогоріч із 38 мільйонів коштів, наданих на нашу область із залишків державної субвенції, 18 мільйонів передбачається на придбання кабінетів і обладнання для кабінетів фізико-природничих і математичних дисциплін. І першочергово це для саме опорних закладів. Тобто сама ідея створити заклади, в яких діти зможуть здобувати якісну освіту. Дякую, пане Святославе. Підказує мені Даша, що в нас є репліка стосовно освіти. Слухаємо вас. Доброго вечора. Завідувач філії Козинського НВК. Ну, перша школа, яка пострадала, будемо так казати, можливо, не пострадала, а зрештою стала з другого ступеню переведена в перший ступень. Це наша Гранівська школа, яка сьогодні філія вважається. Ну, що ж хочу сказати, є плюси, є і мінуси в цьому питанні. Які плюси?
Плюс той, що вже жодної копійки ніхто нам не дає з батьків на ремонт школи. Все за рахунок громади. Це робиться. Просив голови 5 тисяч, дав 10, а потім ще 50 за заміну вікон. Так, щоб не казали, що не дають зовсім. То, це я за плюси кажу. Але так. Мінуси було трошки болюче, бо справді перша школа, напевно, не тільки в районі, напевно, й в області, яка, будемо так казати, в статусу майже 54 дитини було, мало бути вже. І перевести її зараз сьогодні 21 дитина, та теж мало, але є перспектива, що йде 14 дітей через рік в перший клас, це теж приємно вже. Батьки не всі зрозуміли, не всі, було дуже таке болюче питання з батьками, було, напевно, я не знаю, разів 10 зустрічей, і районна рада, і, будемо так казати, адміністрація. Ну, переконали. Зараз якщо можна, якісь... я відразу уточню, добре? Так. От що головне турбувало батьків? Можливо, це якісь турбувало питання довезення, чи те, що от, заклад, можливо, там, ну, переформатовується, що турбувало в першу чергу? Ну, найбільше турбувало підвіз, все-таки, як би вони хотіли, що близько школа, що в одному селі є школа і близько, дитина після школи зразу пішла додому, зрештою, тут є. А так вони зараз чекають до 4-ї години вечора, поки їх завезуть вже в це село. Тобто це була головна пересторога і головний... Напевно, що так. Напевно, що так. Ну, щодо, я б не сказав, що освітні там послуги надаються краще зараз в Козані, ніж в Ранівці. Однак і вчителі всі мають вищу освіту таку саму. Ну, хотілося, щоб, звичайно, щоб Козанський заклад був таки, на такому місці, щоб завойовував перші місця і рейтинг був високий на рівні області і України. От ви можете мені сказати, напевно, от прямим текстом, та? А багатьох скоротили? Ви знаєте, якраз те, що якраз це незрозуміло, чи плюс, чи мінус. Справа в тому, що всі працевлаштовані в Козанському колегі. А далі, хто піде в філії, будемо так казати, по нижньому ступені, де їм роботу знайти, це проблематично буде, напевно. Тобто... Так що то, хто перший постраждав, то той, можливо, виграв. Ну, це теж питання швидкості реакції, так? Ну, можливо, так. Ну, але так сталося, нічого не зробимо. Це життя, яке... Процес незворотній. Ми мусимо виконувати... Правда, закони трошки відстають від наших реалій. Ну, це вже теж питання через те, що... От сьогодні Козанська сільська рада, а насправді територіальна громада, а закону немає. Це теж треба вирішувати, напевно. Знаєте, як говорили нам у Бабині, закони по нас пишуться. Так само, можливо, і по Козину будуть писатися окремі закони. Для, готові, на які будуть працювати вся Україна, власне. І ще одне. Так. Ну, то, правда, не стосується, можливо, децентралізації. Але, зрештою, сьогодні деякі, ну, будемо так казати, колгоспники, попрацювавши місяць-два в колгоспі, мають пай. Дехто попрацював рік-два в колгоспі, має пай і хату, будемо так казати, побудувала хату. Сьогодні вчитель, який проробив 40 років в школі, пая немає. Земельного пая немає. І його ніхто не дасть же. Це теж проблема. А згідно закону 52 статті воно не виконується, розумієте? І тут сьогодні ми чекаємо продажі землі, напевно, це однозначно приймуть таке рішення. І ми залишилися в селі вчителі без пая. Дякуємо вам за вашу думку. Ще давайте переадресуємо трошки питання. Пані Мар'яна, от кількість багато скоротили? Ні, не скоротили. Чи як? От... Не скоротили. Всі працевлаштовані. Всі. Звичайно, процес оптимізації безболісним не був. Були... Ніхто тут не сперечається. Звичайно, багато людей, але більшості це з педагоги. Такі тренінги були з їхньої сторони. Але зрозуміли, що їх ніхто не скорочує, їх всіх працевлаштували. Класи збільшилися. На сьогоднішній день у нас 50 класів є. Це є досить немало. І на наступний рік дітей з 615 буде до 683. Діти зростають кількість. Так що нема чого хвилюватися, ніхто нікого не скорочує. Зрозуміло. Пане Юрію, тоді питання щодо землі пролунало, таке питання зауваження. Я розумію, що, можливо, не в вашій владі, але педагоги, які працюють, землі не отримують. Так виходить? Ну, бачите, мова якраз йшла ще за земельний пай. Так. Педагоги можуть, як любий громадянин, на загальних підставах собі отримати земельну ділянку у власність для будь-якого цільового призначення. Але Володимир Степанович слушно зауважує,
Коли в 90-х роках відбувалася ось така, ну, процес роздержавлення бувших колгоспів, чи СВК, чи КСП, як вони називалися, тоді треба було просто в законі дозволити обслуговуючій сфері, медикам і освітянам, щоб оця вся земля поділилася в тому числі і на них. Якщо взяти сумарно, не така велика кількість цих освітян. Кожен працівник господарства, в якому він працював, може мав би там на 5-10 сотих менший пай свій, але тим самим ми би повністю забезпечили би і освітян, і медиків. На жаль, на законодавчому рівні того не можна було робити і не зробилося. Вже зараз повернути це, ну, як на мене, то нереально. Тому що більшість земля, вона є приватною власністю, вона вже розпайована, зворотнього процесу немає. А ті землі запасу, які залишилися якби в державній власності, вони в більшості випадків або це неугіддя, або деградовані землі. Тобто на них повноцінне сільське господарство не можна вести. То можна їх заліснювати, можна там природні такі кормові угіддя робити. От, з часом, можливо, колись природньо та земля, будемо так казати, покращиться, але, ну, на жаль, так є. Поки що так. Проговорили ми про, власне, новий устрій, поговорили ми про освіту, і тепер хочеться мені дати слово панові Сергію. Пане Сергію, медицина, те, що, ну, тут вже крути не крути, те, що без кожен без того обійтися не може. Як стан справ з медициною у Козинській громаді? І от чи вистачає всього? Чи знову ж таки медицина лишилася трошечки на остаточному принципі? Ні, ну, первинна ланка медицини в Козинській громаді представлена двома лікарськими амбулаторіями загальної практики сімейної медицини і 11 медичними пунктами. Працює три лікарі. Один лікар зараз проходить інтернатуру, тож буде працювати на нашій громаді. За минулий рік громада Козинська на розвиток нашої первинної ланки виділила більше півмільйона гривень. Розумієте? Так що нас поки ще в тому плані не обіцяє. Закупили ми комп'ютери, які вже мають, ну, влаштовані, ми маємо працювати. Ми тут прийшли вже до першого етапу реформування охорони здоров'я, яка починається з первинної ланки. Будемо пацієнт і лікар підписувати угоду, яку будемо працювати. Я думаю, що наші жителі, освітлені, будуть приходити і оформлятися. Декларація. Як зараз сприймають пацієнти? От зараз я звернуся обов'язково до громади, хочеться почути їх думку. Ви як лікар, як сприймають пацієнти ось цю нову реформу, яка йде? Чи готові укладати угоди з лікарями і, можливо, чи шукають, радяться, може, кажуть, дайте нам якогось лікаря, де інде поїду шукати? Ні, ну, практично лікарі вже у нас працюють довго тут, вже один одного знає, тим більше в нас є вибір, вільний вибір, хоч того, того, там, бо ми прикріпили територіально, бо зараз вільний вибір. Практично люди приходять, питають, коли почнеться той етап, можливо, підписування тієї декларації. Ну, Міністерство охорони здоров'я рекомендує підписувати його з квітня місяця, коли вже буде запущена система здоров'я, ну, і регіональна система, і тоді повноцінно запрацює та реформа вже, думаю. Ну, пацієнти приходять, питають. Коротенько з вами, поки що візьмемо паузу. Знаю, що громада наша трошки оживилася, ми маємо запитання, не соромтеся. Якщо, от зараз ми заговорили про медицину, якщо у вас є питання, які стосуються дещо інших тем, або те, що стосується освіти, децентралізації, вашого буденного життя, не соромтеся, озвучуйте все, ми будемо говорити про все одночасно. Слухаємо вас, так. Ну, хочу сказати за медицину, так як маю деяке відношення до медицини. Правильно, у нас зараз є дві амбулаторії, там є чудові фахівці, вони працюють добре, все добре, але є одне але. Хотілося б, для того, щоб лікар правильно поставив діагноз, йому потрібно не лише свої знання, йому ще потрібно спиратися, мати якісь засоби, щоб зробити аналіз крові, рентген, усі. Ну, у нас цього по селах немає, розумієте? У нас тільки
лікарі зі свого досвіду, вони чудові лікарі, правильно, але цього замало, і тому що багато людей, які їдуть зараз в район, звертаються в район, кажуть, у вас є своя лікарня, і ви можете лікуватися там. А просто вислухати легені і поставити діагноз, що це запалення, ну тут зараз настільки воно все змінено, що досить важко. І які б не були чудові лікарі, але ж потрібно базу, а її, на жаль, ще нема. Комп'ютери дали, так, це правильно, але ми такої бази, щоб щось, на щось спиратися, нема, от хай підтвердять. Ну так. Одним комп'ютером не завжди можна визначити весь діагноз. Пане Сергію, ось така репліка. Насправді бракує оснащення медичного? Ну так, ми можемо сказати так, на нульовому рівні. Ну, мається забезпечений кадр, матеріальна база більше у нас є. І я думаю, що з часом це все буде ми покращувати. Президент обіцяє телемедицину вводити в сільській місцевості. Я думаю, що з часом, недалеко в майбутньому, я думаю, це в нас і повинно бути. Якщо говорити відверто, ось так, знаєте, не таючись і не намагаючись, можливо, там щось прикрасити, що потрібно? Яке оснащення потрібно? Що це? Можливо, там рентген-апарати, можливо, якісь апарати УЗД. Я знаю, що це апарати, які коштують насправді дуже великі гроші, і не кожна велика лікарня може їх собі дозволити. Таких дороговартісних не варто закуповувати амбулаторії, бо вони мало будуть експлуатуватися. Розумієте, то просто будуть лежати і припадати. Да, буквально треба ті, які необхідні. Ну, в першу чергу, то лабораторія, електрокардіограф, ну і там і другі такі, що необхідні для лікаря первинної ланки. Розумієте, в чому справа? Тобто те, що потрібно, от фактично відразу. Так, так. Сьогодні, от сьогодні вже так треба те. Чи може громада допомогти фінансово, аби закупити таке так обладнання? Чи все-таки тут бюджетні нюанси є, пане Юрію? Ні, механізми є і можуть, вони є і вони працюють. Але якраз унікальність, назвемо так, унікальність медичної галузі нашої громади і нашого району є, зокрема, те, що медицина нам у наше відання не передана. Первинна медицина збереглася, єдина структура, районний центр надання первинної медичної допомоги, і районна рада нам не передала ні ФАПів, ні амбулаторій. Чому? Ми, які були, будемо так казати, причини, чого вони не прийняли рішення позитивного? Абсолютно всі сусіди наші, і Дубенський район, бо я спілкуюся зі всіма. Перше, що влада робила районного рівня, це медицину. Виокремлювала, будь ласка, забирайте собі і працюйте. Самі. Так. Мотивація була одна. Ви ще не справитеся, ви ще якби ще не маєте досвіду того, ви попробуйте з освітою. Але пройшов рік, самі чуєте. Вдалося певні, будемо так казати, задуми зробити, вдалося десь якесь зрушення, і є ресурс, який ми можемо направити. Так само в цьому випадку. Ми можемо направляти ресурс, але субвенцію на район даєш, це просто затягується довше час. Ми готові розглядати, і минулий рік ми розглядали і давали субвенції. І той рік. Єдине, що зараз буде працювати програма «Європа має допомогти», європейської структури. Козинська амбулаторія якраз попала, там буде придбано обладнання, по табелю оснащення там є перелік необхідний, який затверджений на рівні міністерства. От, за європейські кошти буде придбано обладнання. Те, того, якого буде не вистачати або край потрібне буде нам, ми його готові дофінансувати. Не в тому році, в наступному. Життя ж не завершується там одним роком. Медична реформа. От. Першим ділом є задумки спільно з Рівненським діагностичним центром. Це взагалі зробити таку поголовне, я так може скажу, але обстеження, щоб ми бачили, який контингент, які в нас хвороби такі, хронічні, яких більше, серцево-судинні, там цукровий діабет, це традиційні. А можливо, в нас ще якісь, на що нам звертати увагу? Відповідно, і тоді наші медичні заклади первинної ланки і обладнувати тим обладнанням, що казав пан Сергій. Всього не можна закупити, тому що то не рентабельно, але визначитися і край необхідне можемо то робити. Такий собі загальний медичний огляд. Так.